Друзі, всім привіт! Прийшла весна, снігу давним-давно вже немає. Всі інтенсивно підживлюють озимі культури. А я хочу показати сидирати, що з ними сталося, як вони зараз виглядають. Ну, скажімо, всі ви бачили, хто слідкує за відео на каналі, як виглядав сидират, в якому стані він входив в зиму, як він виглядав, коли був сніг. Що там, які процеси відбувалися, а зараз покажу, як виглядає він на даний час. На даний час от виглядає ось така картина, тобто він весь повністю перегнив. Є частинки, полишалися, ось такі полишалися отвори після дайкона, яка маса була дайкона. Ось такий він став, ось такі. Повністю нічого немає, ніяких проблем. Ця вся величезна маса із заробкою робити не буде. Зараз ось відновила вегетацію вика. Починає відновлювати бульбочки. Виймав. Зараз покажу, десь висмикну. Трошки мерзла земля, у нас був приморозок. Зараз. Якщо буде видно, обірвалося, нічого не видно, але бульбочки всі рожеві, бульбочки почали працювати, і це так, скажімо, все як по інструкції, так і має бути. Вика має відновлювати вегетацію, працювати і запустити бульбочки. Це основна рекомендація наших колег. Як тільки буде можливість зайти в поле, ми її зразу це все повністю придискуємо, зупинимо вегетацію, легенько придискуємо, зупинимо вегетацію виці і все, закриємо вологу і далі будемо проводити посів наступних культур. Ще ми не запланували, що тут саме буде. Я думаю, що можливо тут буде картопля, а можливо щось інше, подивимось. Якщо ось така картина, бо більшість запитували перед входом в зиму, яка ж буде картина, що ж станеться з ним, а чи не буде він робити велику проблему, ця маса весною, тому що вона лишиться, вона не перегниє. Буде куча решток, які погано будуть зароблятися, то я вам скажу, ну решток практично немає. З той маси, що була, вони всі повністю перегнили і вони зробили свою справу. І так що ось така картина. І все буде Україна.